Я займався підготовкою цієї програми з 2009 року. Ми працювали з урядом, з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та держенергоефективності над досконаленням законодавчого поля регуляторного середовища, щоб такі програми відбулися. Бо для нас це перша значуща зміна, щоб було змінене законодавство і нарешті були прийняті закони, закон про СББ, про особливості права власності в багатоквартирних будинках. І такі проекти стали цікавими як для населення, так і для Європейського банку. Три важливі складові. Це безпекова, про що казав Шевкі. Для вашого розуміння, будівлі в Україні споживають більше, ніж промисловість. Тобто більше, ніж третина, 35% всіх енергоресурсів в Україні споживаються саме будівлями. І тільки за рахунок економії енергії в будівлях можна зекономити 12 мільярдів кубометрів газу, що еквівалентно сьогоднішньому імпорту. Тобто в довготерміновому плані ми можемо взагалі відмовитись від імпорту за рахунок економії енергоспоживання в будівлях. І це наш перший крок, наша програма цьому сприятиме. З іншого боку, для населення всі ми бачили підвищення тарифів, цін на енергоресурси, на опалення минулого року. І ця відповідь банку – це допомога уряду вирішити ці питання, зменшити такий тягар щодо підвищення тарифів. Ми вважаємо, це важливий крок. Другий важливий компонент – це технологічний. Це програма підтримує саме високоефективні, найсучасніші технології. Не будь-які, а саме енергоефективні або українські, або європейські технології з енергоефективності, які нашими технічними фахівцями перевіряються і вони повністю моніторяться. Щодо самої програми, то тут теж запроваджені найсучасніші технічні рішення, IT-рішення щодо управління програми. Програма підтримки через гранти, вона працює прозоро, проводиться 100% моніторинг всіх проєктів, і тому в цьому плані ми сподіваємось, цей досвід буде використаний також в Україні в подібних програмах. І третій політичний аспект, без якого ця програма б не відбувалася і не зможе відбутися масово, це, звичайно, зміни, про що я сказав, на законодавчому рівні. Були зроблені лише перші кроки, але ще багато роботи попереду. Як ви знаєте, нещодавно був прийнятий закон про енергоефективність в будівлях, який є важливим. Ми, як ЄБРР, допомагали уряду його виписати. Ще багато підзаконних актів – це сертифікація, енергосертифікація будівель. Це створення ринку енергоаудиторів, які будуть допомагати людям впроваджувати такі проекти, готувати їх і рекомендувати. І важливим є це прийняття закону про житлово-комунальні послуги, який вже 2 роки, на жаль, застряв у Раді. Ми сподіваємося, що його теж затвердять. Він є, на нашу думку, ключовим. Ми теж допомагаємо, готові далі допомагати уряду. Але без створення такого підґрунтя, законодавчої бази, такі проекти не наберуть масовості. Тому теж закликаємо уряд, закликаємо всіх прийняти ці закони, і банк готовий в цьому допомогти.